Гості з Харкова розповіли чернівчанам про досвід реалізації соціальної політики в їх місті. Зокрема, як працюють органи місцевого самоврядування, комунальні заклади, громадські організації, які ідеї та напрацювання є в харків'ян. В свою чергу, гості міста від чернівчан бажають почути наступне. Про родзинки, про кращі якісь ідеї, кращі проекти Чернівецької області, міста Чернівці. І, можливо, в майбутньому ось ці зв'язки і знайомства, які відбудуться сьогодні, допоможуть реалізувати якісь спільні проекти, в яких будуть задіяні і Чернівці, і Харків. Нам дуже цікаво подивитись, в кого якісь елементи кращі, можливо, вдосконалити в наші конкретні. Ми дуже хочемо подивитися центр соціалізації бездоглядних, який в Чернівцях один з найкращих в Україні. В Харкові він також є, але ми хочемо обмінятися досвідом, ми хочемо, щоб познайомилися, поспілкувалися директори цих центрів. В рамках проєкту «Слобожанщина, Буковина і Поділля. Разом. Кращі практики в соціальній політиці» чернівчани та харків'яни обмінялись досвідом своїх успішних проєктів. Нам приємно, що харківчани приїхали до нас. Наших два департаменти поспілкуються між собою, поділяться роботою, бо зараз це дуже важко робити в зв'язку з економічними чинниками, тому такі зустрічі мають бути. Одна справа, коли ми спілкуємося постійно з івано-франківськими, львівськими колегами, тернопільськими, і зовсім інша справа, звичайно, як люди, які живуть дуже далеко від нас. Єдине, що хочу сказати, що взагалі, хоч у нас є такі стандарти, там, що, скажімо, восток України, в тому числі і Харків, він там є проросійський або сепаратистський, я можу сказати, що коли я служив в зоні АТО, то у нас дуже-дуже плідно працювали волонтери з Харкова. Після цієї зустрічі гості з Харкова вирушили на екскурсію містом. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».